Христос народився. 9 січня Свята Церква вшановує пам'ять святого мученика Полієвкта. В Малій Азії, у місті Мелетині, жили два друга воїни – Ніярх, християнин, та його приятель Полієвкт, поганин. Через часті бесіди з Ніярхом він уже знав основи християнської віри та святе письмо, яке вони разом читали. Полієвкт мав дружину, павлину, сина, а також тестя, який був суддею, призначеним на гоніння християн. Саме тоді цар Валеріан заповів нове гоніння проти віри Христової. Ніярх, як ревний християнин, готувався до смерти, але жаль подавлював його серце, бо знав, що його приятель не навернувся до Христової віри, і через страх переслідувань, можливо, він побоїться це зробити. Та Полієвкту у вісні явився Христос, який зняв з нього військові обладунки, надягнув на нього світлий плащ та подав йому крилатого коня. Коли Полієвкт прокинувся, він побіг швидко до свого друга, щоб розповісти йому усе та про свою готовність постраждати заради Христа. І на словах він не зупинився. Пішов у місто, знайшов декрет царя, плюнув на нього та розірвав. Відповідно, його заарештували і повели до суду. Не допомогли ні вмовляння тестя, ні плач дружини. Мученик стійко зносив свої страждання, а суддя засудив його до страти мечем. Він ішов радісно. А коли у натовпі побачив свого друга Ніярха, з яким вони постановили разом віддати своє життя за Христа, то сказав до нього: «Прощавай і кріпися, пам'ятай про наш обід». Так він прийняв хрещення кров'ю, бо водою він не хрещений. Святого Полієвкта стратили в 255 році. Він був першим мучеником у Мелетині. Християни забрали його тіло і поховали, а Ніярх намочив у його крові хустину і зложив її у місті Кананео. За переданням, Ніярх також помер мученицькою смертю. Спалили живцем. Згодом у Мелетині на честь святого мученика Полієвкта було збудовано церкву. Його вважали покровителем обітниць та договорів. З Богом!